Що б ти змінила в тому, як ти мене виховала? Виховувала. Якщо мені все подобається. Супер. Мені все подобається. Ну, я вважаю, що це була певна робота. Ну, я вже казала, що ти дитина така для радощів. Угу. І я не знаю, чи це було десь чи ні, коли я двійні сказала, що якби Маша була не такою, як вона є, вас би не було. От би якби Маша була отака, як ви, ну, все просто. Тому ти була таким доволі, ну, вибач за це слово, доволі комфортним. Так, комфортною дитиною. Так, а я, якщо чесно, цим пишаюсь навіть. Да. Тому, не знаю, мені здається, що все ок. Не Та знаю. Все ок.